Отже, нам потрібно встановити на планшет або смартфон додаток Zoom. Що для цього необхідно? Ну, по-перше, під'єднати ваш планшет або смартфон до інтернет-мережі і зайти в додаток Play Market або Google Play. Заходимо. Play Market. Тут на англійській мові набираємо 4 літерки Zoom. Перший в списку у вас повинен відкритися саме той Zoom, який нам необхідний. Натискаємо «Установити». Чекаємо, поки встановлюється програма Zoom. Поки встановлюється програма Zoom, хочу сказати, що під цим відео буде також посилання для завантаження версії Zoom для комп'ютера чи ноутбука. Адже Zoom і, наприклад, інші деякі додатки можна встановлювати і на комп'ютер, і ноутбук. Отже, наш Zoom встановлюється. Чекаємо, поки він встановиться на наш цифровий гаджет. В даному випадку смартфон, у вас може бути планшет. Ще раз нагадую, що під цим відео буде посилання для завантаження і встановлення цієї програми на комп'ютер чи ноутбук. Бажано реєструватися в системі Zoom, мається на увазі не просто використовувати цей додаток, а перед тим, як його використовувати, зареєструватися, мається на увазі створити свій аккаунт, обліковий запис. Хоча, звісно, це не обов'язково, можна просто завантажити і встановити додаток чи програму, і за посилання, яке вам надасть вчитель, або за ідентифікатором персональної конференції, це буде, наприклад, 9 цифр, які вам надаватиме вчитель, зайти на ту чи іншу конференцію, ввести пароль доступу або так званий код доступу і співпрацювати на уроці. Отже, додаток встановлено, ми можемо натиснути прямо на екрані відразу кнопочку відкрити, а можемо зайти всі додатки і знайти Zoom. Запускаємо Zoom. Натискаємо першу кнопочку. Згори. Нам потрібно ідентифікатор конференції ввести. Для цього нам необхідно знати цей ідентифікатор конференції. Його вам надасть вчитель. Отже, вводимо ідентифікатор конференції. Потім, нижче в полі, нам потрібно вказати своє прізвище і ім'я, не нік, а саме прізвище і ім'я. Прізвище і ім'я вводимо, натискаємо кнопку, внизу там можна ще налаштувати, відображати відео і звук, мається на увазі, щоб вас чули і бачили. Тепер у нас з'являється діалог вікно, в якому потрібно ввести пароль доступу або так званий код доступу до конференції. Вам теж його надасть вчитель. Вводимо пароль. Чекаємо. Тут нас прохають підтвердити доступ до вашої відеокамери, а також звука вашого гаджета, мається на увазі до мікрофона. Натискаємо кнопочку і дозволяємо це зробити. Під час використання додатка дозволити працювати веб-камері, ну, відповідно, мікрофону. Ну от, ви вже мене бачите. Натискаємо кнопочку. Ми зайшли в зал персональної конференції. На даний момент вона недоступна, тому що вона ще не розпочалася, але ми приєдналися за персональним ідентифікатором до цієї конференції. Відповідно, якщо ви приєдналися, чекайте, поки вчитель розпочне урок і, відповідно, приєднує вас до повноцінної відеоконференції. Вчитель повинен підтвердити, що це дійсно його учень. Зайшов на урок, він підписаний своїм прізвищем, ім'ям. Якщо там буде підписано Фредді Крюгер і тому подібне, то такі учні навчаються в школі, наприклад. Відповідно, вам може бути відхилено в доступі до тієї чи іншої відеоконференції. А якщо все добре, ви правильно себе назвали,